дошки спонсорських спонсорської допомоги. Це організації на які допомагають, так, які коштами за кошти яких ми існуємо. Це все благодійні внески, які збираються у людей, і вони передаються. Все іде по безготівковому розрахунку під от саме головний наш спонсор — це Joint, американський, який за Claims Conference гроші. Є англійська, європейська фонд допомоги, є фонд для тебе і голландська місія Stichting Друхама. Вони допомагають нам. Це наші термопільські жертви. Ті, хто внесли свій внесок власне в це приміщення, в яке ми відбудували і зробили для людей, що можна було сюди прийти. І це їхні ідеї, їхні хто поштами, хто чим допомагали. Ось це починається символічно. Кусочок Ізраїля, зразу Єрусалим, стіна плаче, так. Єрусалим, щоб зразу настроїти людей на той лад, який потрібен. Ось це наш календар, це то, по чому ми живемо. Зараз у нас день, зараз у нас місяць Тішрей. Ось, це Рош Ашана, Новий рік. От Тішрей. Ось. Це свята, головні свята, зроблені в вигляді такої гарної виставочки, для того, щоб люди могли уявити собі, що це за свята головні. Це тут є і Сукот, це Пурім, це Рош Ашана, ось трубляють в шафар, це Песах. З цього боку в нас Ханука. Симхат Тора, Ханука, а це тобі Шват. От, головні свята єврейського року. Ось релігійні, це наша дошка день за днем, це ще паркова, які у нас програма, ось наша столова, наша машина, якою ми розвозили допомогу по всіх регіонах, доставляли до кожного. У нас девіз був адресна допомога кожному, знати потреби кожної людини і намагатися допомогти власне персонально кожному по його потребах. А це вже наш ремонт, як ми пристосовували приміщення сюди. Тут на телевізорі в нас відеофільми про Тернопіль, зняті нашими тернопільськими майстрами. Ми сюди їх помістили, для того, щоб люди могли, хто приїжджає не звідси, не з України, могли ознайомитися. І дуже гарний фриз зробили з наших синагог, з того спадку, який нам залишився, архітектурного спадку єврейського. Всі ці синагоги сфотографовані в сучасному стані, крім тернопільської. Це все, що є зараз. Та зараз вони існують в такому, вигляді. Це сучасні фотографії, так, ми спеціально це підібрали. Це не фотомонтаж, розумієте, Володя? Це те, що помістилося, тому що синагог є набагато більше, і це те, що ми могли. Для того, щоб люди не забували і не втрачали своєї ідентифікації, ми зробили такий невеличкий музей. У нас музей був на Парковій 12, великий музей, він займав цілий коридор, дуже багато було речових матеріалів, але час пройшов, трошки воно не зберіглося, з того, що люди самі приносили сюди. От то, що є, люди принесли, от є з Трусівської синагоги, є старовинна Хануків, дивися, мідна. От вона тільки недавно, позавчора принесли. Люди зберігали стільки років, подарували нам. Ну, от у нас десь символічний вічний вогонь, тому що це частина розповідає про старе місто, про його зруйнування. Це дуже рідкісні кадри, це Тернопільське гетто, тому що зараз тільки недавно появилися ці фотографії, що можна було з польських архівів.